Цінуй справжнє. Авакова у відставку. Депутати невдоволені роботою міністра внутрішніх справ. Чи дійде до звільнення? Знову стрілянина. Підприємці посварилися через парковку на Одеському 7-му кілометрі. Піднімати культуру на ноги зібрався слуга народу Олександр Ткаченко. Що відомо про потенційного очільника Мінкульту? Про це не тільки. Говоримо далі на годинниках 21. Це час новин. Добрий вечір. Аваков має піти у відставку. У парламенті відранку лише й розмов про можливе звільнення міністра внутрішніх справ. У «Голосі» вимагають усунути очільника МВС із посади через провалену реформу відомства. Вже й почали збирати підписи. А у «Європейській солідарності» пішли далі. Підписи збиратимуть за відставку всього Кабміну, бо упевнені, що непрофесійний. Натомість серед «Слуг народу» консолідованої позиції щодо міністра внутрішніх справ немає. Підсумки парламентського дня підіб'є Ірина Сисак. Карантин послаблюють і у Верховній Раді. Парламент повертається до звичного режиму роботи. Зняли частково обмеження і для роботи ЗМІ. Відтепер оператори, хоч і без журналістів, але можуть працювати на балконі для преси. Та не всі впускають за спеціальними перепустками, і лише 30 осіб. А журналісти і далі працюють чи то під Радою, чи в кулуарах третього поверху. Там дивляться і засідання. Вівторкове розпочалося із заяви фракції «Голос». Вимагають Арсена Авакова відправити у відставку, бо поліція не реформована, а міністр давно неефективний. Є людина, яка винна в тому, що система не відреагувала. Ім'я цієї людини – Арсен Аваков. Міністр внутрішніх справ за останніх 6 років мав час, аби зробити ті зміни в поліції, яких вимагає українське суспільство. Але цих змін не відбувається. Несподівано проти міністра внутрішніх справ виступає слуга народу Євген Шевченко. З трибуни заявляє, Авакову треба піти. І так, за його словами, вважає більшість фракції. Фракції «Слуга народу», практично всі депутати незадоволені роботою Міністерства внутрішніх справ. Я вважаю, що цей безлад треба припиняти. Виступ Шевченка гучними оваціями не вітають. Вже в кулуарах той розповідає, його колеги, напевно, бояться виступити проти міністра. Просто є депутати, які бояться, ввиду того, що Арсен Борисович така фігура, яка може завести папочку на депутата, преслідувати його, навести свої частні армії і так далі. Всі депутати розуміють, що відбувається. У «Слузі народу» дивуються, запевняють, говорити від фракції Шевченка не уповноважували. Самі ж чекають п'ятниці, тоді Аваков прийде звітувати на годину запитань до уряду. Жодної консолідованої позиції щодо відставки Авакова немає. Людина може вийти на трибуну і свою суб'єктивну позицію подати. Як уже будуть розвиватись події, ми побачимо у п'ятницю, де він доповість по останніх подіях і по реформі загалом. Тому що ми чекаємо все-таки реформи, бо останні події – це лише наслідок. У «Голосі» ж збирають підписи. Понад 50 нардепів уже черкнули в документі за звільнення очільника МВС. Більше 50, менше 60. Це фракція «Голос», фракція «Слуга народу», ще деякі з депутатських груп. Щодо «Європейської солідарності» не було підписів. Жодного підпису від «Європейської солідарності». Там упевнені, у відставку має піти не лише Аваков, а й увесь уряд. Бо з обіцянками та виходом із кризи не справляються. Після того, як валиться по всім напрямкам, стало зрозуміло, що цей другий уряд Зеленського також треба весь управляти у відставку, а не, вибачте, по одному висмикувати і займати час. Тому нині фракція офіційно ініціювала процес висловлення недовіри і подальшої відставки усього Кабміну. Відповідний лист уже надіслали спікеру. Звернення від фракції «Європейська солідарність» надійшло в секретаріат Верховної Ради, і ми маємо отримати, якщо не будуть знову таких шахер-махерів з підписними листами, маємо отримати ці підписні листи і почнемо збирати підписи. Наблизити відставку Кабміну
Україну, вважають в опозиції, може й провальна програма дій уряду. Під куполом її розглядатимуть у четвер. Як уже заявили, в монобільшості відправлять на доопрацювання. Документ на 9 сторінок розкритикували фракції меншості та забракували 13 парламентських комітетів. Ірина Цесак, Еваліна Михайленко, Юрій Усік та Сергій Клименко. «5 канал». А поки до гучних кадрових рішень ще далеко, в Україні ще одна стрілянина. Цього разу на одеському ринку 7-й кілометр. Невідомі в масках серед білого дня відкрили вогонь у магазині тканин. Двоє торговців поранені. Поліція оголосила спецоперацію перехоплення. Злочинців шукають і нині. Тож, хто що не поділив, дізнавалася Ольга Дунська. На цих кадрах невідомі у капюшонах та медичних масках забігають до крамниці з тканинами і починають громити все навкруги. Лунають кілька пострілів. Я слышу, як будто вистріли. Ну, я пішов посмотрітися, трьох б'ють стекла. Все. Уїхали. Толпа. Чоловік 15, може 10. Ну, а потім зібралися вже свої, чоловік 30. Вже розмови між собою і все. Там вже поліція приїхала, скорая. У наслідок конфлікту двоє чоловіків зазнали поранення. Їх доправили до приватної клініки в Одесі. Підприємці намагалися зупинити нападників, але безуспішно. Ці люди попытались, через 15 секунд вибіжали з того ж магазину і попытались сісти в свій мікроавтобус і скритися. Їх пытались блокувати очевидці, які тут же вибіжали з всіх об'єктів. Але у них не вийшло, і мікроавтобус успів скритися. Пострадавши з числа працівників цього павільйону. Обурені торговці пішли громити павільйон імовірного заколотника нападу. Про конфлікт біля другого павільйону нагадує розбите скло. Крамниця зачинена. За словами торговців, обидва бізнесмени сусідніх павільйонів, які працювали на ринку вже кілька років, напередодні посварилися. Два дні назад. Типа розговори просто. Між ними були такі жорсткі. А сьогодні він одразу знає, тому закрився і в'їхав. Підтверджують цю версію і в поліції. Кажуть, сусіди по ринку посварилися через паркувальні місця. До цього у них був побутовий конфлікт через місця паркування автомобілів із співвітчизниками, уродженцями Сирії, які також торгують тканинами на ринку, озброїлись пістолетами для відстрілу гумових куль і бітами та пішли до магазину своїх опонентів. Наразі в дію введений оперативний план перехоплення для встановлення місця знаходження та затримання осіб, які після погрому в торговельному закладі втекли на двох мікроавтобусах. У поліцію доправили 10 учасників конфлікту, а втікачів і досі шукають. В області оголосили спецоперацію перехоплення. Також відкрили кримінальне провадження через хуліганство із застосуванням зброї, яке передбачає до 7 років позбавлення волі. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Тим часом ще 13 учасників перестрілки у Броварах затримали правоохоронці. Схопили їх у Києві, Броварах та Ірпені на Київщині. Це підтверджує міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Каже, серед затриманих і кримінальний авторитет на прізвиська Віха або Журавель. Усім оголосили підозру в бандитизмі та замаху на умисне вбивство. Вилучили зброю та боєприпаси. Раніше правоохоронці затримали 30 учасників стрілянини, 20 вже обрали запобіжні заходи. Збройні розбірки у Броварах сталися минулої п'ятниці зранку. Стріляли просто на вулиці біля житлових будинків. Конфлікт виник через перерозподіл пасажирських потоків серед двох місцевих автоперевізників. Поранені тоді були троє учасників. Справу нині розслідують за 4 статтями. Боротьба за столицю і скандали на одеській кіностудії. Колишній керівник 1+1 медіа, «Слуга народу» Олександр Ткаченко може очолити Міністерство культури вже цього тижня. Його кандидатуру підтримує монобільшість. Тож, що відомо про потенційного очільника Мінкульту і чим запам'ятався він за майже рік у політиці, розкаже Олена Соловйова. Приємно, неприємно вам, коли вас називають маріонеткою Коломойського. Я на це не зважаю. Слуга народу Олександр Ткаченко, відомий медіа-менеджер, продюсер та журналіст. Майже 10 років очолював 1+1 медіа. Нині головує в парламентському комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики. Та окрім політичної діяльності, за останній рік у ЗМІ не раз з'являвся і через скандали. З приводу вашого будинку на Трухавому острові. А як давно ви його орендуєте? От ви сказали, що ви його інколи орендуєте. Не інколи, а цього року.
Восени журналісти-розслідувачі «Бігус.Інфо» виявили таємний маєток нардепа у природоохоронній зоні столичного Труханового острова. Судячи з фотографій у соцмережах, родина Ткаченка бувала там систематично протягом кількох останніх років. Однак в деклараціях про це ані слова аж до 2019 року. Цей будинок знаходиться на території спортивної бази. А я вже відповідав колегам. Да, але, якщо усього питання перепрошую. Я і мій брат подали позов до суду на канал 1+1, який поливає нас брудом. Як можна говорити про незаангажованість каналу, коли його керівник є не тільки представником політичної сили, а його ще називають ключовим претендентом на голову Київської міської державної адміністрації. Ще один кейс – протистояння з Віталієм Кличком. Олександр Ткаченко ініціював законопроєкт про розділення посад міського голови та чільника КМДА, претендуючи на цю посаду. Не відкидає ідеї балотуватися в мери і на виборах восени. Питання щодо Києва буде знаходитися в моєму фокусі безумовно. У фокусі не тільки столиця. Неоднозначно звістку про можливе призначення нового чільника Мінкульту сприйняли у культурному середовищі Одеси. У тамтешній гільдії кінематографістів відреагували у соцмережах. Це жах. Моє лічення, що це велика біда для української культури, що такий чоловік, як Олександр Ткаченко, стане міністром культури. Я з цим чоловіком поработав, дуже добре його знаю. Знаю, що він робив в Одеській кіностудії. На сьогодні Одеська кіностудія знаходиться в дуже плачевному стані. Нині Олександр Ткаченко разом із забудовником Андрієм Вавришем володіють половиною акцій Одеської кіностудії. Контрольний пакет 50+1 належить Мінкульту. Одеська кіностудія потрібна тільки ради землі. Вкусного кусочка землі, который еще пока, слава богу, не застроен. Эта земля исторически важна. Это памятник истории, эта земля. И знаете, вот парадокс. Для того, чтобы начать строительство на этой земле, необходимо разрешение Министерства культуры. Это парадокс. Купил территорию Одесской киностудии. То есть сам себе хозяин. Сам Ткаченко скандал комментує так. Після того, як я побував на київських кіностудіях, в принципі, я навіть не думав, що так можна. Можна, залишаючи кіностудії державними, їх починати забудовувати і не робити всього того, що впродовж років ми робили на Одеській кіностудії. Кандидатуру Ткаченка у крісло міністра культури монобільшість підтримала майже одноголосно. Іншої думки в опозиції. Я думаю, що це буде дуже класний міністр культури. На сьогодні кращої кандидатури ми не можемо знайти, навіть якщо дуже шукати. Я так розумію, що квота пана Коломойського в уряді похитнулася, тому вирішили її заповнити. А те, що призначають керівника профільного комітету, показує, що лавка тих запасних, кого готові допускати, вже настільки вузька, що доводиться послаблювати без того відсутню монобільшість. Тим часом без 5 хвилин міністр вже будує плани першочергове відновлення культури після коронавірусної кризи. Найголовніше для нас питання – це питання виживання. Якщо я не розмовляв, обленерго починають відключати музеї за копійчані борги. Це ненормально. І очевидно, що це на порядку денному в першу чергу. Міністерство чоловіків затримали на гарячому під час передачі частини грошей. Раніше правоохоронці зафіксували факт передачі харків'янкою 60 тисяч умовних одиниць за мандат нардепа на довиборах у парламент. Затримані ці дві особи під час передачі їм готівкових коштів, а саме $150 000. З них $100 000 були частиною сплати 1 000 000, який передбачався за посаду губернатора Харківської області. 50 тисяч – це половина від $100 000, які ці зломисники планували отримати начебто за те, що вони вирішать питання про обрання з потрібної людини на посаду начальника Державної податкової служби. Російська Федеральна служба безпеки знову маніпулює та вводить в оману. У цьому переконує командування десантно-штурмових військ Збройних сил України і коментує повідомлення російської спецслужби про начебто затримання українського військовослужбовця. Російські ЗМІ виклали відео з посиланням на тамтешніх прикордонників. Заявили, що боєць був на підпитку і нібито незаконно перетнув державний кордон. Росіяни стверджують, він мав при собі речовину, яка нагадує наркотики. Проти нього порушили кримінальну справу за статтею «Незаконний перетин державного кордону Російської Федерації».
В українських же збройних силах наголошують, що військовий не був п'яним. Так само брехнею називають і те, що боєць перетнув державну межу. Інформацію ФСБ у збройних силах називають черговою провокацією з метою дискредитувати Україну. Українські правоохоронці зараз з'ясовують усі обставини цього інциденту. Попередня версія – це викрадення. Боєць 95-ї бригади Євген Добринський зник у суботу зранку неподалік адмінмежі з окупованим Кримом. На телефонні дзвінки не відповідав, попри те, що на посту чергував зі всіма засобами зв'язку. Російські пропагандистські ЗМІ публікують фейкову інформацію, що нібито наш військовослужбовець був у стані алкогольного сп'яніння та під дією наркотичних речовин, сам опинився на території України тимчасово незаконно окупованої РФ. Це було прогнозовано. Якби ця інформація відповідала дійсності, відеозвернення з відповідною експертизою були б опубліковані першого ж дня, а не через 3 доби. Саме такий мінімальний термін потрібен спецслужбам РФ, щоби психологічно обробити затриманого, погрожуючи розправою та іншими діями. На відео хлопець виглядає пригніченим. Він промовляє заздалегідь підготовлений текст. Не виключено, що перебуває під дією спецпрепаратів. Підтримки міжнародної спільноти шукають рідні українських полонених. Вони влаштовують акції під посольствами країн-партнерів України на міжнародній арені. Усе через довгі роки полону їхніх рідних і безвихіддю питання їхнього звільнення. Раніше вони вже збиралися під офісом президента і там їм обіцяли створити спеціальну групу. Утім, поки що жодних звісток звідти родини не отримували. Чи зустрілися з родинами дипломати, знає Євгенія Китаєва. Більше десятка людей зібралося біля посольства Франції. В руках вони тримають фотографії своїх рідних. Це родини українських полонених, яких утримують на окупованих територіях в Луганській та Донецькій областях. Вони показують буклети, які підготували для дипломатів. Там 9 історій багаторічного полону їхніх рідних. На кожній сторінці фотографія і опис, як людина потрапила у полон до російсько-окупаційних військ. Ось ця історія кожного. Скільки тут історій в цьому буклеті? 9. Олег Шевандін – провідний тренер української команди ЗУШУ. Чоловік у полоні бойовиків вже більше 5 років. Його викрали у рідному Дебальцевому у 2015-му. За цей час дружина провела не одне власне розслідування. Зверталася не лише в офіційні органи української влади, а й до так званих керівників-терористів. 7-ма воєнна частина ДНР. Я знаю похитителів. Це комбриг з позивним «Заря», і непосредственним исполнителем був «Урал». Обоє воєнні, російські воєнні, сказали, що муж український шпіон. На перемовах у Мінську бойовики не підтверджують ім'я Олега Шевандіна, як і більшості тих, чиї історії у цьому буклеті. Знаю про те, які там секретні тюрми, де вони там знаходяться і як там люди содержаться. За звільнення сина військовослужбовця бореться Валентина Баранова. 6 місяців жінка не знала, що з ним сталося і де він перебуває. Шукала свого Станіслава і серед живих, і серед мертвих. І таки знайшла у полоні бойовиків під іншим ім'ям і прізвищем. Ні такого дня, ні тої минути, щоб ти не думав, як він там, що там з ним. Да, це так. Він коли був на війні, я такого даже більше мені було, як... Ну, не так волновалася, не так переживала, як зараз. Тож я могла з ним порозмовляти, а зараз що? Я нічого не знаю. Через те, що імен їхніх рідних немає у списках на обмін, родини кілька разів зверталися до української влади. Писали відеозвернення до президента. Володимир Зеленський делегував на зустріч очільника свого офісу Андрія Єрмака. Той пообіцяв створити спеціальну групу, яка контактуватиме з родинами. Однак результату і досі немає. Тому рідні вирішили звертатися до міжнародної спільноти і шукати підтримки у них. Ми сподіваємося, що вони нам допоможуть услышати, якщо наше правительство не хоче нас слухати. Ми хочемо показати, що обмін вже превратився, мабуть, в торгівлю людьми. І що ми бачимо по останнім обмінам, що люди, які виходять на свободу, не мають ніякого відношення до конфлікту на Донбасі. До родин вийшли представники посольства. Ми готові побесідувати з вами внутрі посольства. Господин посол уділить теж вам час. Можемо пройти і провести бесіду внутрі посольства. Зустріч тривала близько години.
Ми вислухали ту інформацію, яка нам була донесена. Звичайно, вона дуже зворушує нас. Цю інформацію ми передамо на належний рівень нашого керівництва в Парижі. Именно такие люди, которых на протяжении многих лет не отдают сторона ДНР. И мы попросили, чтобы они со своей стороны, так как они участвуют в нормандском формате, что помогли, посодействовали освобождению наших близких. Окрім посольства Франції, на листи родин українських полонених відреагували ще 5 країн – Польща, Німеччина, Литва і Канада. А також зустріч погодив Офіс ОБСЄ. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева, 5 канал. Німеччина підтримує Україну на шляху до встановлення миру на Донбасі та не визнає окупацію українських територій. Про це заявив міністр закордонних справ Гайко Маас під час прес-конференції з главою МЗС України Дмитром Кулебою. Чільник німецького відомства укотре наголосив на потребі виконання мінських домовленостей і нагадав, що поновлення відносин між Німеччиною та Росією можливе лише після повернення всіх окупованих територій до складу України. Головною умовою для встановлення миру на Донбасі у Берліні вважають виконання рішень нормандського саміту в Парижі. Водночас міністр закордонних справ України закликав Німеччину посприяти у доступі Міжнародного комітету Червоного Хреста до українців, яких незаконно утримують на територію Криму та в Росії. Питання деокупації Кримського півострова залишається на порядку денному, наголосив Дмитро Кулеба, і запевнив, що Київ і надалі готовий впроваджувати реформи на шляху до членства в НАТО та ЄС. Домовленості, які були досягнуті на саміті у Парижі в грудні торік, мають бути реалізовані. Ми підтримуємо Україну на шляху до встановлення миру і наполягаємо на дотриманні режиму тиші, як це прописано в мінських домовленостях. Треба починати там, де є можливими конструктивні кроки. Ми намітили під час тієї дискусії низку питань, які потребують вирішення. І з тих пір послідовно і наполегливо шукаємо рішення, які б дозволили рухатися вперед у мирному врегулюванні на Донбасі, але водночас, я хочу на цьому наголосити, не призводили до перетину червоних ліній. І запевняю, що Україна відкрита до пошуку максимально широких компромісів, але не піде на перетин своїх червоних ліній, які стосуються національної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності. Сполучені Штати залучать збройні сили для придушення вуличних протестів, пообіцяв президент Дональд Трамп. Він виступив зі зверненням до нації. Однак військових виведуть, якщо зупинити демонстрантів не вдасться Національній гвардії. У США вже тиждень не вщухають масові акції, які охопили 2,5 сотні міст. Мітинги супроводжуються погромами та сутичками з поліцією. Комендантську годину запровадили 43 штати. Про те, що тепер відбувається на вулицях американських міст, розповість Вероніка Оріхова. У середмісті Вашингтона тихо. На вулицях американської столиці патрулюють військові Нацгвардії. Про протести напередодні. Тут нагадують лише розбиті вітрини, розтрощені автівки та повітря, наповнене димом. Мітингувальники підпалили кілька будівель в урядовому кварталі після масштабних актів вандалізму. Президент Дональд Трамп звертається до нації. Я мобілізую усі наявні федеральні ресурси, цивільні і військові, щоб покласти край заворушенням та мародерству, руйнуванням і підпалам, а також захистити права законослухняних американців. У всіх штатах буде забезпечена присутність достатньої кількості правоохоронців. І ми будемо збільшувати підтримку, поки не придушимо насильство. Якщо цього буде недостатньо, ми залучимо збройні сили і швидко розв'яжемо всі проблеми. Військових виведуть, якщо притлумити запал демонстрантів не вдасться Національній гвардії. Акції протестів американський лідер вважає актом внутрішнього тероризму. І закликає місцеву владу у Штатах бути суворішою з мітингувальниками. Наскільки продемонстрував одразу після промови. Силовики зачистили історичну площу Лафайет-сквер поблизу Білого дому, щоб президент відвідав церкву святого Іоанна. Її мітингувальники напередодні підпалили. Правоохоронці розганяли натовп гумовими кулями і сльозогінним газом. На вулиці американської столиці вивели й колони військової техніки. Пригрозив Трамп і тюремними термінами організаторам заворушень. Попереджаю усіх, якщо ви не будете дотримуватися комендантської години і надалі чинитимете мародерство, вас чекатиме суворе покарання. Ті, хто пошкодить чуже майно або завдасть шкоди здоров'ю інших, будуть заарештовані та притягнуті до відповідальності за американським законодавством.
Я хочу, щоб організатори цього терору зрозуміли, вам це не зійде з рук. Протести охопили усю країну. Від узбережжя до узбережжя. Від мегаполісів до містечок. Майже всі американські штати запровадили комендантську годину. Подекуди діє і надзвичайний стан. Однак демонстранти і не думають іти з вулиць. Я тут, бо сподіваюся, що ми нарешті зможемо змінити систему. Ми повинні точно знати, що такого більше не відбудеться. Поліцейські мають відповідати за свої дії. Ми потребуємо шанобливого ставлення. До деяких акцій долучаються поліцейські. На знак солідарності з демонстрантами схиляють коліно. Але це тільки там, де у правоохоронців не летить каміння. У більшості міст ситуація геть інша. У Лос-Анджелесі поліція розганяла демонстрантів палицями і гумовими кулями. У Техасі – світлошумовими гранатами. У Філадельфії – сльозогінним газом. Серед затриманих активістів і дочка мера Нью-Йорка Біла де Блазіо. Дівчину взяли під варту, бо відмовилася залишити вулицю на Мангеттені, де й відбувався протест. Сам мер міста під час брифінгу закликав протестувальників розходитися по домівках. Те, що відбувається на вулицях американських міст, зокрема Нью-Йорка, неприпустимо. Мародерство – це не висловлювання невдоволення. Я звертаюся до кожного – повертайтеся додому. Масові протести охопили США через загибель темношкірого Джорджа Флойда від рук поліцейського. Причиною смерті стало удушення. Це вже підтвердила судмедекспертиза. Полісмена звинуватили у ненавмисному вбивстві. Йому загрожує до 25 років за ґратами. Однак це не зупинило хвилю народного гніву. Протестувальники вимагають для правоохоронця суворішого покарання. Вероніка Орєхова, П'ятий канал. І слідом за США протести через смерть темношкірого американця Джорджа Флойда прокотилися європейськими країнами. Кілька сотень мітингувальників зібралися під посольством Вашингтона у Парижі. У руках вони тримали постери з написами «Життя темношкірих мають значення» та «Я задихаюся». І скандували «Справедливість для Флойда». Так вирішили підтримати американських демонстрантів. Солідарність мітингувальникам зі США висловили в Греції. Десятки мешканців Атен прийшли під стіни американської амбасади. Вони встали на коліна та вшанували пам'ять загиблого темношкірого американця. Українські бізнесмени у Польщі намагаються вберегти свій бізнес під час карантину. Коли польські підприємці за 2,5 місяці карантинних обмежень закривалися і простоювали, українські часто продовжували працювати і шукати ідеї, як встояти у складні часи. У Польщі чимало українців володіють салонами краси, кав'ярнями, хостелами і готелями, і навіть великими підприємствами, які працевлаштовують поляків. Їхні історії розповість наша спеціальна кореспондентка у Варшаві Маргарита Ситник. В складниках це є червоний буряк, в складниках є мука гречана, мука кокосова, олія кокосова, фініки сушені, з яких ми робимо масу. Тістечка з буряку, шоколадні батончики з пшена і фініків – для тих, кому солодке не можна, але відмовитися складно. Власники кафе з корисним солодким для алергіків, діабетиків та любителів здорового харчування подружжя Закревських відкрили за тиждень до запровадження карантину. Їхні торти без цукру і мінімальною кількістю калорій стали ідеальною втіхою для всіх, хто не хотів набрати зайві кілограми, сидячи вдома. Перший ж день в нас і не було думки те, щоб його закрити. Ми не захотіли залишати задоволення клієнта ще й в цей такий період тяжкий, коли усі в домах закриті, самоізоляція. Ну і такі невеличкі радості, солодкі радості в цей такий складний час. Кафе Закревських стало винятком із закономірності, яку відзначають польські економісти. Вони твердять, найтяжче у карантин довелося фірмам, які працювали менше ніж рік і не встигли обзавестися великою кількістю постійних клієнтів. Такі розрахунки спростовує інша польська фірма українського походження. Вихідці Сум у Варшаві під час карантину ані на мить не переставали ремонтувати телефони і ноутбуки, які то діти молоком обливали, то просто не витримували навантаження роботою з дому та нескінченні перегляди серіалів. Ми вирішили найняти кур'єра. І також час від часу ми навіть самі сідали на велосипеди і їздили просто по Варшаві, розвозили пристрої або ж забирали і в себе тут їх ремонтували. Що кількість клієнтів насправді збільшилася через те, що коли всі інші не працювали, ми продовжували залишатися на прямому зв'язку з нашими клієнтами. І вони через, так би мовити, і сарафани раді, вони рекомендували нас своїм знайомим, колегам. І за рахунок цього ми збільшили кількість наших клієнтів.
не втратити хоча б тих клієнтів, які є. Через це під час карантину переймався одесит Намік Алієв. Він у Польщі доставляє їжу. У карантин її стали замовляти втричі менше. Натомість він знайшов нових замовників, втіливши свою давню ідею, на яку надихнула коронакриза. Він просто хотів потішити себе і друзів і почав смажити шашлики. Попробували просто приготовити, просто закинули в Фейсбук пост. Хоча у нас така ідея була з шашликами, але ми не думали, що ми будемо це робити зараз. Планували там года через два зробити такий сервіс, упаковати його в франшизу і продвигати. А тут ринок сам сказав, дайте нам. Дайте нам, ну от ми стали давати. Популярність шашликів, коли пікніки були під забороною, почала зростати. Їх замовляли не лише знайомі бізнесмени-мігранти, а й поляки, які звикли до сарделів чи м'яса на грилі. Тепер Намік хоче продавати у Польщі франшизу на смаження шашликів. Я считаю, что все люди с постсоветского пространства, они двужильные, да, их ну, не сломать. Ну, нам для, ну, таким кризисом нас на самом деле не напугает. Да. Українські бізнесмени в Польщі у кризу демонструють дива виживання і часто перемагають у конкуренції з місцевими. Поляки вже давно звикли до українських заробітчан, а останні 3-4 роки призвичаються до українського бізнесу в Польщі. Українці є власниками четвертої частини фірм, які належать іноземцям, а це десь 5 тисяч компаній. Не всі фірми успішно пережили місяці карантинних обмежень, але міграційний бізнес такий. Якщо одна справа не йде, підприємці беруться за іншу і доводять. І за кордоном, за чужих законів, вони можуть успішно розвиватися і заробляти не лише на полях чи будівництві. З Польщі Маргарита Ситник, Ян Крючковський, 5 канал. Кількадесят ярмаркарів протестують у Рівному. Вуличні торговці просять дозволити їм продавати свій крам. Обурюється, що інші ринки вже працюють. Місцеві чиновники пояснюють, в області високий рівень захворюваності на коронавірус. Тож дозволена торгівля лише продуктовим ринкам, де є можливість дотримуватися карантинних заходів. Аргументи сторін вислухали журналісти «П'ятого». Учасниця акції Надія Михайлова вже кілька років торгує на цій ядці просто неба. Нині продає розсаду для городини. Бідкається. Через карантин її крам майже зіпсувався. І не розуміє, чому заборона торгівлі поширюється на їхні торгові ряди, які мають статус ярмарку. Ну нема статистики, що захворіла людина на ринку. Чому вона тут має захворіти, ця людина, якщо я стою під відкритим небом? Це в мене поганий ларочок, це я торгую на землі, подивіться. Будь ласка, який в мене ларок? Красивий. На території ярмарку працюють зо 300 людей. Гуртом зібралися, щоб висловити протест проти заборони торгівлі. В Луцьку, в Києві, кругом ярмарки повідкривали, люди працюють. Так само тут на Моріоні люди стоять на тротуарі, торгують, ні скрінінга немає, ні контролю немає, нічого. Просимо вернути нам на наші місця, там, де ми працювали, там, де ми вже не перший рік стоїмо. Натомість у чиновників свої аргументи. У регіоні високі показники захворюваності на COVID-19, тож іти на поступки торговців не готові. Я от розчарую цих людей в карантині, тому що там торгувати не буду. Більше того, ми плануємо вулицю Шевченка зробити проїжджою і надалі. Тому торгівлі там в перспективі не буде ніякої. Потрібно, щоб на протязі 7 днів кількість захворюваних в загальному в області на ковід не перевищувала 150 чоловік. У нас буквально за 3 дня 170. Водночас, щоб не залишати торговців без заробітку, чиновники запропонували їм інші місця. Також порадили мітингарям змінити статус ярмарку на продовольчий ринок. Адже останнім дозволили працювати ще всередині травня. Сніжана Юрєва, Рівне, 5 канал. На Буковині через сильні опади гірська річка Черемош розмиває дамбу. Під загрозою затоплення ціле село. Місцеві ще пам'ятають наслідки стихії 2008 року, коли була зруйнована інфраструктура і побоюються повторення біди. Тож на березі річки селяни чергують щодня, вони контролюють рівень води. Наслідки стихії бачили журналісти «П'ятого». Черемош – одна з великих гірських річок Буковини. У період затяжних опадів стає небезпечною для людей. Селяни Банилова пригадують, як 10 років тому повінь прорвала дамбу. Тоді затопила будинки, дороги та присадібні ділянки. Торік теж гірські води підтоплювали Банилів та сусіднє Мілієве. Бачите, яка зараз ситуація з погодою. Тобто, якщо буде знову такі рясні опади, село попливе і так само буде проблема. Дамба в дуже поганому стані. У нас
нас більше 4 тисячі жителів, у нас більше тисячі дворів. І кажу, проблема в тому, що вода піде через усе село. Це не буде десь збоку, де немає житлових будинків. Селяни на березі щодня чатують за рівнем підняття води, щоб вчасно сповістити мешканців про тривогу. Тим часом фахівці басейнового управління на швидкоруч укріпили берег. Під час повені річка кардинально міняє напрямок русла. І на сьогоднішній день ми бачимо, що потік води під кутом 90 градусів розмиває дамбу номер 15Б. Привезли смереки, в'язали дротами, прив'язали до дерев з другої сторони дамби і кидали, щоб відбити воду, щоб не припинити розмив дамби. Але таке спорудження тимчасове і від великої повені не захистить, кажуть фахівці. Але їхні звернення до вищих інстанцій щодо коштів зазвичай залишаються без відповіді. Фінансування не було. Ми за рахунок регіональної програми змогли відновити дамбу 15А. Дамба 15Б, враховуючи, що не було фінансування, не було відновлено. Це було 1,5 мільйона. Сьогоднішній день ми вже бачимо, що це вже приблизно буде 2,5. Це не та ситуація, на яку можна спокійно дивитися, тому що на гірських річках за годину, за дві години, якщо локально опади падуть по руслу, то вода може підніматись до метра, до двох. На такий рівень цьогорічні травневі опади підняли води у Черемоші. Проте фахівці запевняють, ситуація на ділянці відновленої дамби поки що контрольована. Нам вдалося здійснити прокоп, відвести воду і здійснити кріплення даного берега. І ми бачимо, що на сьогоднішній день проходить паводок, вода знаходиться в прокопі, це тимчасова споруда, але у нас укріплена дамба. За підрахунками басейнового управління, на ремонт та укріплення дамби потрібно близько 100 мільйонів гривень. Ніжана Юрієва, Анатолій Никифоряк, Максим Шварцман, Чернівецька область, 5 канал. 10 гривень монетою. В Україні вже завтра в обігу з'являться нові гроші. Це анонсують у Національному банку України. Як і на паперовому варіанті, там буде зображений гетьман Іван Мазепа. Його портрет розмістять на реверсі. На аверсі – номінал в обрамленні давньоруського орнаменту. Монети виготовили зі сплаву цинку із нікелевим покриттям. До речі, відчеканили її ще 2 роки тому. Проте в обіг вводять лише зараз. Паперовими десятками можна буде розраховуватися і далі, поки вони не вийдуть із обігу. Загалом монети мають витіснити дрібні паперові гроші. Оновлення банкнотно-монетного ряду гривні триває з 2014 року. Введення в обіг монет номіналом 10 гривень має завершити цей процес. І наостанок цікавинка. Набридли люди, які весь час підходять у притул. А може вам самим складно дотримуватися дистанції, як того вимагають карантинні правила? Не біда, допоможуть спеціальні туфлі, які виготовляє румунський майстер. Григорий Луп вигадав взуття із довжелезними носками. За європейськими мірками це 75-й розмір. Якщо двоє людей взують такі габаритні черевики і повернуться один до одного обличчям, то між ними буде якраз 1,5 метра. Це рекомендована відстань, яку треба зберігати, щоб не заразитися на коронавірусну інфекцію. Першу модель чоботар пошив зі звичайних туфель, які виготовив для акторів. На те, щоб змайструвати одну пару неординарного взуття, майстер витрачає майже 1 квадратний метр шкіри. Процес забирає 2 дні. Коштують туфлі для соціальної дистанції 500 румунських леїв – це 115 доларів. Чоботар отримав уже 5 замовлень на такі черевики. Я побачив, як люди купчаться і зовсім не дотримуються дистанції. Тоді вирішив пошити туфлі, які були б для них покаранням, але водночас вони могли б їх носити і трималися на відстані одне від одного. Мені зателефонувала одна пані з Англії. Я поцікавився, чи не потрібні їй туфлі для шоу. Натомість вона сказала, що її чоловік хотів би взути їх на вулицю. Я був вражений. Таким був інформаційний вівторок. Час «Тайм» продовжить ефір 5-го. Ми ж з вами зустрінемося вже завтра. Доброї ночі.